На житлові квартали столиці Ірану насунулася велика піщана хмара. Вона закрила небо. Температура повітря різко впала до 18 градусів. Шквальний вітер досягав швидкості 110 кілометрів за годину. Піщана буря тривала недовго, але за 2 години негода спричинила в Тегерані багато лиха. За попередніми даними, під час урагану загинуло щонайменше 4 людей. Загиблі – наслідок падіння дерев, які звалював вітер.